У Рівненському виші скорочують викладачів. Втім, лише дві з 51 кафедри взялися протистояти. Для цього колектив кафедри хорового диригування та фольклору скликали своєрідне віче і запросили керівництво Інституту мистецтв. Останні ж кажуть, переведення викладацького складу не на повну ставку – законний і вимушений крок. Якщо ви не дасте до 27 серпня згоду на той розмір ставки, який ви зараз після нас розподілите, значить ми будемо вас вимушені звільнити займаної посади. Цьогоріч у виші скорочують викладацький склад і персонал більш ніж на 180 ставок. Адміністрація пояснює, це через ймовірне зменшення кількості абітурієнтів. Та концертмейстерам не втямки, звідки така впевненість, якщо вступна кампанія ще не почалася. Тож викладачам-митцям довелося вчитися розбиратися у букві закону. Ми мусили ознайомитися з тими кодексами, хоча це не входить до наших посадових обов'язків. Наказ стосується змін істотних умов праці. Стаття 32 КЗП, так? Це був перший наказ. Далі я вам зачитую. Дождіть, давайте цей наказ. Чекайте, ви нас маєте ознайомити зі змінами істотних умов праці. Юристів, хтось може нас ознайомити, в чому на сьогоднішній день є підстави, які підстави для змін істотних умов праці? Погодитися на меншу ставку чи потрапити під скорочення – такий вибір постає перед працівниками інституту з декілька десятками років стажу. Та юрист заспокоює, мовляв, новий навчальний рік все владнає. Ми зараз змушені зробити, тому що не ви виплачуєте заробітну плату. І якщо буде зменшене… І якщо буде зменшений контингент студентів, і повинно бути скорочення чисельності штатних працівників, виходить, буде тоді ви будете проінформовані і повідомлені з 1 вересня, і двохмісячний термін буде аж до листопада місяця, а заробітну плату і компенсацію повинні виплатити. Нині колектив Інституту мистецтв РДГУ вважає на меті знищення їхнього підрозділу. Тож на колективних обговореннях не спиняться. Обіцяють, шукатимуть правду в суді та вищих столичних інстанціях. Анастасія Бачук, Володимир Захаров. Новини Рівного.